What happens when we see such a client the first time? Так що ж відбувається, коли ми вперше бачимо такого, таку клієнтку? It is very important that we give a little bit the frame. But because what she experienced was absolutely without any border. And it is important that we give a little bit the frame. Перш за все, дуже важливо, щоб ми трошки встановили рамки. Тому що той досвід, який вона отримала, це все тоді відбувалося без будь-яких меж і кордонів. Тому дуже важливо, щоб ми встановили, трошки встановили рамки. That's what I already said, to tell her how much time we have, who am I, with whom I'm networking, and I'm a specialist in this and that. That is very important that she feels safe. Це, як я вже казала, до цього розказати, скільки часу ми будемо працювати, хто я, в якій мережі я працюю, з ким, з чим я зазвичай спілкуюся. Тобто дуже важливо, щоб у людини була ця інформація, це створить їй відчуття безпеки. And then it is very important that we ask the client if she would like to speak about what happened. І також дуже важливо, щоб ми запитали клієнтку, чи вона хоче говорити про те, що сталося. Or that we ask her, as I asked you, what are your expectations? What do you need now? Або можна запитати її, як я питала вас, які ваші очікування, що вам треба зараз? Very often traumatized people for the first time, they don't want to speak about the trauma. І дуже часто травмовані люди на першій зустрічі не хочуть говорити про травму. Or maybe she said I was raped by several men, 10 days ago, without giving details. Або вона може сказати там просто, ну, мене зґвалтувало кілька чоловік, це було 10 днів тому, і не вдаватися в подробиці. We don't know, we don't need the details, we are not the police, we are not to open a case who goes to court afterwards. We don't, as counselors, we don't need the details. І ми не знаємо деталі, але нам вони і не потрібні, ці деталі, бо ми не поліція, ми не відкриваємо певну справу, на основі якої потім будуть ловити цих гвалтівників. Нам, як консультантам, не потрібні забагато деталей. Very often traumatized clients ask for other things than to speak about the details of the trauma. І дуже часто травмовані люди, вони хочуть і просять нас про дещо інші речі, а не тільки, щоб обговорити деталі травми. They, for example, speak about horrible belly pains, or that they the vagina hurts, or they can't go to toilet. They are afraid to be pregnant or to have AIDS. Вони можуть говорити, наприклад, про жахливі болі в животі, можуть говорити про труднощі з сечовипусканням, говорити, що вони не можуть сходити в туалет нормально, або можуть боятися вагітності чи СПІДу. So, and in that situation, it is important as a counselor that I'm aware if I have a network, me as a counselor, for example, I'm networking with several gynecologists or medical doctors or family helpers or with a humanitarian organization who could maybe give them food or some blankets, etc., etc. It is we normally say it is not possible
to make a good treatment for traumatized people during war or outside war if you don't have a network, because the trauma affects you on different levels. So it is important that you are aware, do I have a network or not? І в таких випадках, коли про такі речі говорить клієнтка, вам важливо мати певну також мережу, певні співпраці. Бо я, наприклад, співпрацюю з кількома гінекологами, з кількома сімейними лікарями, з іншими лікарями. Також ви повинні мати свою таку мережу співпраць. І ще також я співпрацюю, ви можете мати співпрацю з деякими гуманітарними організаціями, які, наприклад, можуть забезпечити клієнта їжею, одіялами. Тобто дуже важливо мати ще мережу співпраці, тому що в нормі ми говоримо, що неможливо зробити хороше лікування для жертви травми під час війни чи без війни, без певної мережі співпраці. Тому що дуже часто людина є травмованою на різних рівнях, і вам треба той, хто ще може включитися з інших рівнів, тобто мережу треба мати. So it is important to maybe framing a little bit the first encounter to tell the client, I have to ask you some things. For example, have you seen a medical doctor or would you need a medical doctor? How are you now? Have you been in a hospital? All these things, it is very important that the most horrible thing that can happen for these women is that they end pregnant after being raped. So these are points, especially when they come early after the rape, these are points that maybe the first person they tell about, and very often that is a counselor, and very often not family members, that we have to check that. That is very important. Також в рамках цієї першої зустрічі, ще в процесі, коли ви взагалі встановлюєте рамки вашої зустрічі, ви можете самі запитати це клієнтку, можете запитати взагалі, чи звертались ви за медичною допомогою, як ви себе зараз почуваєте, чи ходили ви в лікарню, чи треба вам в лікарню. Тому що одна з найжахливіших речей, яка може статися жінкою, це настання вагітності внаслідок зґвалтування. І тому такі питання важливо піднімати, і особливо важливо, коли ця зустріч відбувається ще в ранні сроки після зґвалтування. Тому що зазвичай перша людина, з якою про це говориться, це є консультант. І зазвичай це є не члени родини клієнтки. Sometimes clients also speak about their feelings, less about the details of the trauma, but how they feel now. For example, they speak about that they are ashamed, they feel dirty, they can't sleep, they don't feel any more connections to their children. They can't believe it, that they can't concentrate, and they are afraid to become crazy. І також дуже часто людина говорить більше про свої відчуття, а дуже мало говорить про деталі травми. Людина говорить про те, як почуває себе зараз, і в основному говорять про те, що відчувають сором, відчувають себе брудною, поганий сон, не відчувають зв'язку з дітьми, не вірять в те, що сталося, не можуть зосередити увагу і бояться зійти з розуму. And it is very important not to try to tell her that it is not like that. No, you are not dirty. No, you don't have to be ashamed. No, because that would change anything.
І дуже важливо не намагатися переконати людину в зворотньому. Тобто не казати, що ні, вам не повинно бути соромно, ні, ви не є брудною, тому що насправді це нічого не змінить. It is very important as a counselor to stand with her these feelings. Just to listen. І дуже важливо вам як консультанту просто ніби пройти разом з нею через ці відчуття, просто слухати її. And then to make a first step of psychoeducation. І потім зробити перші кроки в напрямку психоосвіти. For me, as I'm a trauma therapist since 30 years, the psychoeducation is one of the most important points in the whole process, also in the process of get connected and to get confidence for the client. To explain why she feels that. І я як травматерапевт з більш ніж 30-літнім стажем вважаю, що психоосвіта в цих випадках є, мабуть, найважливішою з усього процесу. Тому що це дає відчуття зв'язку з клієнтом, це дає певне відчуття впевненості в собі клієнту, це пояснення того, що відбулося, і пояснення, що зараз клієнтка відчуває. And psychoeducation in that moment would be your reaction is absolutely normal to an abnormal situation. І в цей момент психоосвіта полягає в тому, щоб сказати клієнті, що те, що відбувається, ваша реакція є нормальною на ненормальні події. And it is not her fault, and it is not her inability. And she is not exaggeration, it is as it is. І сказати, що немає в цьому її вини, це не те, що вона була нездатна щось зробити, це ніяк її не виключає нічого, просто відбулося те, що відбулося. One very important question in this context is, what helped you in other difficult situations you had in your life? І ще одним важливим питанням, яке можна обговорити з клієнткою, це що раніше допомагало вам в певних важких ситуаціях, з якими ви вже справились? This is not just to reduce the signification what she had survived now, but it is like to ask the resources of her. Because she is a victim now, but she was before, she had also a life before the trauma. І це питання, воно ніяким чином не полягає в тому, щоб зменшити значимість того, що відбулося з нею зараз, а полягає в тому, що ми шукаємо її ресурси, внутрішні ресурси. Тому що зараз людина є в позиції жертви, але ж до того, до травми ще у неї було життя і в ньому були певні події. This is what I mean also with compassion. I ask her something she has as I have it. We all have resources. She also has resources. So just I ask her. І це одне ніби те, що випливає з поняття співчуття. Я питаю, що в неї в житті є, такого, що у мене в житті було. Тобто, які в неї є ресурси і які в мене були ресурси. Тому що певні ресурси, вони є у нас у всіх, і я просто її питаю, в чому її ресурси. It is our duty to help them to remember moments or months or years in their life before the trauma happened. Because very often for traumatized people, the trauma is the event that splits the lifeline in two. It exists before and an after,
And it is very important for us to help to make the bridge to the life before. І дуже важливо, і це є наш обов'язок, попросити клієнтку і змусити її згадати певні моменти, місяці, а то й роки до травми. Тому що дуже часто травма – це та подія, яка розділяє життя на дві частини – до і після. І нам важливо допомогти клієнтці вибудувати місток у її життя до травми. The situation of traumatized people during wartime, especially for people who are not military, but the civilians, is they are traumatized and they have, in the same time, they have to continue living. Nobody cares. So they have to care about their children, maybe they have to care about their old parents, etc., etc. So it is very important also to empower them, to show them that they have the capacity to continue. Що ще важливо розуміти, що під час війни люди, які є не військові, які цивільні, вони з одної сторони дуже травмовані, а з іншої вони повинні продовжувати жити. І про них якось мало турбуються, як вони живуть, але їм треба жити далі, їм треба турбуватися про дітей, можливо, турбуватися про стареньких батьків. І тому дуже важливо також посилити їх, дати їм більше сили, показати їм, що у них ще є спроможність жити далі і все це виконувати. So maybe it could make also part of the network to give to that woman an address from a humanitarian organization where they can get food or a roof when they lost their houses. That makes also part of trauma sensitive counseling. І тому дуже важливо, щоб ви також тут використовували певні частини мережі ваших співпраць. Можливо, цій жінці ви також можете дати адресу якихось гуманітарних організацій, де їй можуть надати їжу, чи можуть надати дах над головою, якщо, можливо, вона втратила дах. І дуже важливо, щоб забезпечити ще її якісь інші потреби, і це також є частина і важлива частина травмочутливого консультування. What I don't know, maybe that depends to every country where is war about the organization also, if now in the Ukraine there is a possibility that women can go and report what happened to them, that there are maids, maybe in a doctor's house, photos of the injuries they have. I don't know, but it is also important just to ask in a first counseling contact if that has been done or if that would be possible and to send them there. Також не знаю, чи зараз це є таке в Україні, але зазвичай під час війни в кожній країні створюється така служба, куди можна піти і ніби доповісти, що сталося з тобою, де можна зафотографувати, зафіксувати якось ваші втрати, ваші пошкодження, там, наприклад, куди можна принести фотографії зруйнованого дому чи фотографії ваших пошкоджень. Не знаю, чи є таке в Україні, але важливо все ж таки на першій зустрічі запитати жінку, чи вона вже десь доповіла про те, що з нею сталося, і чи взагалі можливо для неї піти і розповісти, щоб це було офіційно зафіксовано. Ну, як би там не було, але вам важливо сказати і, ну, ніби повідомити, що є така можливість. Or, for example, if there is a place where they can get the pill after to pregnancy prevention or the pills after for HIV prevention. It is important that we as
first counselor, as people who make crisis intervention, we should know about all these things mm-hmm. because it makes part of crisis intervention. Mm-hmm. І також важливо вам знати і розказати, повідомити жінці, де є служби, де вона може отримати, наприклад, ці протизаплідні таблетки, які вживаються після статевого акту, чи можна де отримати лікування після статевого акту противірусне, протиспідозне. От де є такі служби, де жінка може отримати всі ці ліки для екстреної медичної допомоги, і вам, як консультантам, які будуть першими зустрічатися з такою людиною, дуже важливо це знати і могти надати також таку інформацію, тому що це також є частина, в принципі, кризового консультування. Окей. I think it is time to make a little break also for you, Olya. You are all the time translating. That is hard work. Thank you very much. Thank you. I'm okay, actually. Я думаю, що зараз варто зробити коротеньку перерву. I would... Okay. Sure. First, we have to welcome the person. We have to offer a safe space. We have to explain who we are, how many time we have. We have to ask her if she would like to speak about the trauma, if she has other expectations. We have to check several important points, as I told you before the break. But then we can ask her, as I also already mentioned, what helps you normally in your life if you are in a very difficult situation? І коли ви працюєте з такою клієнткою, перш за все, вам треба почати з того, що створити для неї певне безпечне місце, потім все, що про що ми вже говорили, розказати, хто ми, розказати, скільки часу це займе, запитати, чи згодна вона говорити про травму, розпитати, які ще її очікування від цього, перевірити кілька тих основних моментів, про що ми вже говорили, і потім важливо запитати її, що зазвичай їй допомагає в житті справитися з важкими ситуаціями. Because people are very different. Бо люди, вони дуже різні. There are those where praying is helpful. Є ті, кому допомагає молитва. For others, jogging is helpful. Для когось якісь певні... Sport, making sport. For third one, cooking is helpful. Фізична активність. Для когось допомагає приготування їжі. Or reading poems. Для когось читання віршів. Or invent stories and tell them to the children can be helpful. Або також придумувати історії і розказувати їх дітям може допомагати. So it is important to ask that because don't send somebody to church who like to make sports. Тому дуже важливо запитати людину, що їй допомагало раніше, тому що нічого не допоможе, якщо посилати в церкву людину, яка любить займатися спортом. So it is very important to put this ankle in the way before the trauma was to their capacities, to their resources, what did you like to do, etc., to bring that here in that moment. Тому дуже важливо, щоб ви клієнта ніби перемістили в її часи життя до травми, щоб взяти звідти і зосередитись на певних ресурсах, на тому, що вам подобалось робити, що у вас було хорошого в житті, і перенести це з того моменту в сьогоднішній момент вже після травми. For example, one client tells you, I was a very good cook before the war came or before that happened to me.
Наприклад, клієнт може сказати, що я був дуже хорошим кухарем там до того, як почалась війна, чи ну до того, що зі мною сталося. So then it is important to ask, what kind of food did you cook? Тоді дуже важливо запитати, а яку саме їжу ви готували? And what is your preferred menu? Яке ваше улюблене меню? And then you can ask, where in your body can you feel that spaghetti carbonara is your preferred food? А потім варто запитати, а де в вашому тілі ви відчуваєте те спагетті карбонара, що є вашою улюбленою їжею? And then you can ask her, put your hand there, where you feel it, that this is the best meal I ever cooked. І далі попросіть людину покласти руку на те місце в тілі, де ви відчуваєте, що отут та їжа, яка найкраща в світі їжа, яку я готував. And this is a technique called ankling. Ankling, a good feeling or a good recording in your body. Це техніка, яка називається якоріння, якоріння хороших відчуттів чи хороших спогадів у ваше тіло. The trauma is something we leave on the body, especially on the body, and our brain is only part of this body. Травма – це те, що ми переживаємо в цілому в своєму тілі. А мозок – це просто частина цього тіла. And so many symptoms we have after being traumatized, we feel these symptoms with our body. І після травми ми переживаємо дуже багато симптомів, і всі ці симптоми ми відчуваємо в нашому тілі. So it is important to ankle something who is connected to something positive or to something who has to do with the recourse of this person. Тому дуже важливо поєднати оці травматичні події з чимось, що буде нам якорем, пов'язаним з якимись хорошими емоціями, з позитивними спогадами, і з чимось, що є важливо саме для цієї людини. And these bodies, these raped bodies are so harmed and very often so injured that we normally can't imagine that you can find something positive on that. And with this technique, you do it, but you don't go into the body, you don't go to the parts who are harmed, injured, full of trauma. You give a lot of freedom to your client. Where in your body do you feel that? It is very often here, but I had clients, they felt it on the knee, they felt it here behind the ears. It is very individual, and you lead them, but they decide. They speak about their lives, about their preferences, and they put their hand on their own body. І оці тіла, ці зґвалтовані тіла, вони зазвичай дуже уражені, і вони настільки часто пошкоджені, що, здається, там ніде не залишилось місця для чогось позитивного. Але за цією технікою ви не йдете глибоко в тіло, ви не йдете в ті його частини, які чимось уражені, ви не повертаєтеся в травмовані частини тіла. І коли ви цю техніку проводите, ви даєте людині можливість самі відповісти на питання, де це в тілі. І людина є свобода, щоб вибрати, в якій частині тіла вона має ці відчуття. Дуже часто клієнти відчувають, ну, показують руку там десь на грудній клітці, але буває, що ці відчуття десь в коліні чи
за вухами, якихось ну, дуже різних частинах тіла. І в цій техніці ви ніби ведете цю техніку, але клієнт сам вирішує, що буде відчувати і що буде відбуватися з його тілом. If you introduce in the same time this thermometer from 0 to 10 and you begin regularly to ask your clients, where are you on your thermometer? On a 3 or a 4 or a 5? They know it very well. I don't need to know it, what a 3 for them means exactly, but they know what a 3 means for them, and they can tell me after a certain time if it is 3 or 3.5. And then you can ask, after leading them through this technique, where is your tension now on the thermometer? Is it going down a little bit? And if yes, you can tell her, if you go out and you are again, you have a panic attack or you feel very bad, think about your spaghetti carbonara and put your hand here. Maybe you will be able to bring down a little bit your tension. І також, коли ви робите цю техніку з клієнтом, попросіть клієнта уявити цей термометр з поділками від 0 до 10 і регулярно запитуйте, де саме на цій шкалі цього термометра ви знаходитесь відповідно до відчуття напруги у вашому тілі. На 3, 4, 5. І якщо клієнтів так питати регулярно, тоді зазвичай вони досить добре вже починають знати і розуміти, де саме вони знаходяться на цьому термометрі. Нам, як консультантам, не треба знати, що саме для них означає 3. Але якщо це регулярно питати, то ці цифри будуть змінюватись, і в якийсь момент уже клієнт може сказати, чи це було 3, чи, можливо, це вже було 3,5. Потім, після цієї техніки, вам також варто запитати людину, де людина зараз на шкалі цього термометра, і чи ця напруга хоч трошки знизилась. Якщо напруга знизилась, тоді ми питаємо людину, що... Якщо людина кудись піде і, можливо, з нею станеться панічна атака, то чи можливо для неї подумати зараз, де в її тілі знаходиться її спагетті карбонара, і покласти туди руку. І, можливо, таким чином вдасться трошки знизити напругу в тій ситуації. This is one technique you can help the people to regain the feeling of self efficacy, because they lost it completely during the trauma. They couldn't do anything. І це одна з тих технік, яким ви можете повернути клієнту відчуття якоїсь самоефективності, тому що вони повністю втратили це після травми. В них зараз таке відчуття, що вони нічого не можуть з цим зробити. I had once a client and we did that too, and I don't know what it was. It was also kind of food, maybe spaghetti bolognese. And then I asked her if it functioned in the meantime. And then she said, yes, I put my hand here, but spaghetti bolognese were not so important. I heard your voice. So it is important that we are aware what we do with our clients, because we are very often, we are a very important point of reference for them, because they tell us things they don't tell to others. And they feel that we can stand it, that we won't stand up and say, no, that is too much for me, better not to tell me that. And that we are solid. We are here today and we are planning to be here next week also. Sure, under condition of war, it is all this is maybe a little bit difficult, because you never know if
you will be pumped out, but it is so important to offer them this kind of security. Yes. Next week I will be here again, and then the other next week also. Mm-hmm. And I won't tell anybody about what we speak about. That is very important. Also for the meeting now, it is, mm-hmm. it is everything under professional secrecy. I guess that is clear for everybody of you, yes. Mm-hmm. І я також хочу навести приклад з моєї практики. У мене була клієнтка, з якою ми проводили цю практику, і також та, там було про якусь певну їжу, нехай це буде спагетті болоньєзе. І потім ми з нею обговорювали, що в певній ситуації, яка в неї сталася, вона уявила собі спагетті, і вона поклала руку, і це зменшило її тривогу. І коли ми це обговорювали, то вона сказала: так, я це згадала, я поклала руку собі на груди, але, в принципі, саме спагетті болоньєзе, воно не було таким важливим, тому що в цей момент я чула ваш голос, і це стало для мене важливим. Тому нам дуже важливо усвідомлювати, що ми робимо з клієнтами, і тому що ми для них є дуже важливим таким значимим пунктом в їхньому житті, тому що нам вони розказують те, що вони зазвичай не говорять іншим. І вони впевнені, що ми ті люди, які зможуть це витримати, а не прослухавши якусь частину їхньої історії, ми встанемо і скажемо: о, ні-ні-ні, все, досить, я таке вже теж не хочу слухати. Вони розуміють, що ми є дуже міцними, що ми існуємо сьогодні, і ми будемо також і на наступному тижні. Ну, звісно, під час війни досить важко щось таке планувати, тому що ви не знаєте, чи буде там бомбардування в вашому регіоні, але, в принципі, для клієнта важливо, щоб вони розуміли отаку певну, отакий момент, що ви їм запропонували таку певну охорону частини їхнього життя. Що вони знають, що я є сьогодні, я буду наступного тижня, я також буду ще через тиждень, і що я нікому не розкажу те, з чим з нами діляться. І це є дуже важливо для клієнта. Ну, і також це є важливо для сьогоднішньої нашої зустрічі. Я думаю, що також є певний момент конфіденційності, тобто є якісь певні моменти такої ніби професійних секретів. Угу. I'm aware that we don't have so much time anymore, and it, I think it would be important to lose some words about the question to how to work with the male victims. Я бачу, що у нас мало часу. Мало часу, тому, мабуть, все ж таки прийдеться упустити основну частину відповіді на питання, як працювати з чоловіками, жертвами зґвалтувань під час війни. I think that with children, girls or boys, you work in another way than with adults. With what do children like? They like to play, or they like to listen to I'm very honored to be stories. Here. This is some technical issues. Yeah. Mm-hmm. І щодо стосується роботи з дітьми, чи з хлопчиками, чи з дівчатками. Я думаю, що там трошки інші принципи роботи, ніж з дорослими, і терапія з дітьми, що люблять діти робити, діти люблять гратися, тому вам важливо використовувати гру як інструмент. I think it is very important to clarify the setting. Також дуже важливо з дітьми, я думаю, що важливо прояснити всі моменти сеттингу, встановити правила. Because normally children, they don't go to a counseling organization, they are brought by adults, mother or aunt, grandmother, somebody. Тому що зазвичай діти не самі звертаються по консультацію в певні організації, зазвичай їх туди приводять мами, тітки, бабусі, інші дорослі. And normally we know in advance what happened, because the adult person will tell us.
І зазвичай ми також наперед знаємо вже, що відбулося, тому що дорослі нам попередньо про це розказують. So I think it is also with the children the same thing with me, with the adults. It is important to be transparent and to tell a child, your mama told me what happened to you. І також я вважаю, що важливо для дітей, так само як для дорослих, це бути прозорим для дитини і сказати, що мама мені розповіла, що з тобою сталося. And for example, then begin the session with I would like to know you a little bit better. І то також я вважаю, що важливо почати сесію з того, щоб сказати, я хотіла би трошки краще тебе пізнати. For example, do you go to school? Наприклад, розкажи, чи ходиш ти в школу? Do you have friends? Чи в тебе є друзі? Oh, you have your best friend, what's his name? Може, в тебе є найкращий друг, а як його звати? And what do you do with your friend? A football? Що ви робите разом з друзями? Чи ви граєте в футбол? Etc., etc. Just to know the child a little bit better. And the child can ask you also things. І в такому ключі продовжити розмову, щоб просто більше дізнатися щось про дитину, краще дізнатися дитину, і щоб потім мати змогу задавати також інші питання. I think that is the most important thing to get connected. Мені здається, що з дітьми найважливішим є момент бути, ніби мати зв'язок з дитиною. Because if there is no connection, if there is no confidence, there is no sense that the child will tell you some details. Тому що якщо між вами не буде певного зв'язку, і якщо в цих стосунках не буде певної конфіденційності, тоді дитина не розкаже вам певних подробиць. You can ask, for example, also a child if it has some preference on teddy bears, something like that, that it can bring that next time with him, that you would like to know this teddy bear or this puppet. Or his preferred book, for example, or his football. Також ви можете розпитати дитину, що дитина любить з іграшок, там, можливо, в дитини є улюблений ведмедик чи там улюблена лялька, і тоді ви можете якось підготуватися, чи дитині дозволити принести це з собою, чи собі мати таку схожу іграшку для дитини, чи запитати, що взагалі дитина любить в житті, там читати книжки чи грати в футбол. Then what would be important to ask them, can you sleep? Також дуже важливо пізніше запитати дитину, чи ти добре спиш? Are you in the house? How is it? To ask a little bit the circumstances. От, коли ти вдома, як тобі там, як тобі вдома? Трошки ще розпитати про обставини, в яких живе дитина. Because very often in these conversations it emerged that the child is afraid during the night that she or he can't sleep alone, that they are afraid that the bad man will come back to do something with mama or with her or him. And that is important that comes out in a developed way and not just, do you sleep? How is it at home? Do you have pain in your popo? Child will say yes, yes, no, and that was it, and that it makes no sense.
І таким чином, задаючи такі питання, часто випливає, що дитина досі боїться темрями, чи боїться залишатися вдома сама, чи боїться спати сама, чи у дитини є певний страх, що погана людина повернеться, той поганий дядя повернеться і знову щось зробить погане мамі чи дитині, їй, йому. І важливо, щоб всі ці питання за собою мали такий певний розвиток, деталізований, розпитувати дитину, а не просто запитати там, як ти спиш, як тобі вдома, чи болить твоя попа, тому що тоді дитина просто скаже «да», «ні» і все. І на цьому закінчиться розмова, і, в принципі, подальша вже розмова не буде мати ніякого змісту. You can ask, for example, a child also if it likes to how do you call that? To paint. Mm-hmm. To paint. And then you give him just a card with a image on it, and it can explain this image on a bigger piece of paper. And then ask him, what did you paint? What do you see on that? Is there a place on your painting where you really would like to be? Is that place, is it safe? Shall we put something to make it safe, etc., etc.? It depends a little bit the child. Також можна запитати дитину, наприклад, чи дитина любить малювати. Якщо дитина любить малювати, можна дати папір, дати якусь маленьку картинку і попросити цю картинку намалювати на весь великий листок. Потім розпитати, що дитина намалювала, що це за місце, і чи є в цьому великому малюнку, чи є там якесь місце, де дитина хотіла б зараз опинитися. Що це за місце, чи це місце безпечне, чи можемо ми ще щось домалювати в тому місці, щоб це місце стало безпечним, ну, от в такому ключі. І, в принципі, роботи з дітьми досить таки сильно залежить від самої дитини. Do you see that? Угу. Бачите, да, зображення? This was a piece of paper. Mm-hmm. The child was painting on it. And then we made like a safe place. Бачите, це фотографія, значить, це листок, де дитина намалювала певний малюнок, оці всі строчечки, кольори. А потім ми зробили цією стрічкою, ніби створили для дитини безпечне місце. And then he put everything in it. Mama, papa, himself, the teddy bear, everything, and then we put puppets with weapon outside to defend the safe space, etc., etc. І потім туди всередину цього кола дитина помістила всі свої важливі речі, там свою сім'ю, маму, тата, свою улюблену іграшку ведмедика. А потім навколо цього листочка ми розставили іграшки зі зброєю для того, щоб це був хтось, хто може захистити оце його безпечне місце. Ну і от так працюємо. It is a little bit more or less what I can say with the time we have about how working with children. And I guess it is for boys and girls, it is... Until a certain age, it is more or less the same. What is also very important is to ask, did the doctor see them? Are they bleeding? Do they have injuries, etc., etc.? That is also very important. But no. Normally that is spoken with the mother or with the adult person who come with the child. І, ну, в принципі, оце все, що я можу сказати в умовах такого скороченого часу про роботу з дітьми, але я думаю, що, в принципі, хлопчики, дівчатка там незначні відмінності, просто відмінності, що з дітьми, так, більш в ігровій формі і залежно від дитини. І ще, що хотіла би сказати, що варто дитину ще запитати, чи були ви в лікаря, чи нема в тебе кровотечі,
От це важливо дитину запитати, хоча зазвичай такі розмови проводяться з мамою чи з іншим дорослим, і зазвичай до того, як до вас прийшли, то вже дитину оглянув лікар, але все ж таки варто запитати. I think that with adolescent males it is another thing. You can't work with them like that because they think you are completely crazy to speak with them as with a baby. And what you have to take in consideration is that for males, the taboo to speak about violation is very high. In all statistics I read, their organizations made interviews with survivors of violence during wartime. Not one man would like to give an interview, not one. And we know that the aggressor is doing it, and we know that the torturing person, violation is always included, women and men, and the taboo is very big. So for a man to accept that that happened to him, and then to speak it out loudly to somebody, that is very difficult, and that we have to know, because they are super vulnerable on that. You can't go and then put the questions and what they did with you, please tell me. It needs a lot of caution to handle that. І це щодо дітей, щодо підлітків, ну, я думаю, що там відрізняється трошки робота, і особливо підлітки-хлопці, тому що, ну, вони подумають, що ви просто зійшли з ума, якщо ви будете з ними так говорити, як з дітьми маленькими, вони вже більш дорослі. Але також з хлопцями-підлітками це досить важко працювати, тому що тема насильства, вона, в принципі, табуйована, особливо тема сексуального насильства. Ну, і хлопці-підлітки, вони, в принципі, не дуже люблять говорити про те, що з ними відбулося будь-яке насильство. От. І, взагалі, статистика досліджень, коли досліджували людей, які перенесли сексуальне насильство, і, крім статистики, ще їх хотіли інтерв'ювати, то жоден чоловік не погодився дати інтерв'ю стосовно свого сексуального насильства. Хоча ми знаємо, що особливо під час воєнного стану, що зазвичай агресія, тортури і насильство щодо людей, вони включають в себе, обов'язково включають елементи сексуального насильства. Але ця тема сексуального насильства, вона є дуже табуйованою в суспільстві, особливо для чоловіків, тому це дуже важко говорити з чоловіками на цю тему. І також варто зважати, що для чоловіка сам факт прийняти, що з ним таке сталося, та ще вслух сказати комусь, це надзвичайно важко. І треба це розуміти, і треба розуміти, що чоловік в цій ситуації, він є надзвичайно вразливим. І абсолютно не варто питати там підлітка в такому ключі, що ну і що з тобою зробили, розкажи мені, будь ласка, тому що ну це зовсім не дасть ніякого ефекту. Тому в цих розмовах з підлітками треба бути дуже-дуже обережним. Maybe such clients speak for a year about other things with you. І, можливо, такі клієнти будуть з вами працювати і цілий рік, і говорити про будь-які інші речі, а не про це. Because they need to check you. As adolescents always check. Adolescents always check adults. What about them? Do they understand me? How do they function? And why should I speak to them all this, etc., etc.? It is the adolescence is a time in our life line
where we are very vulnerable. It is like they go from child to adult, and it is very difficult. Outside of war also, the adolescents, they have no lobby. They kill you the nerves. They don't follow the rules. They do whatever they want. And then they should go and get help from an adult and speak about something so painful as, was that sex? No, that wasn't sex. That was something else, but no, I don't want to speak about that. So maybe it needs a lot of time until the trauma comes out. І дуже довго підлітки будуть з вами говорити на будь-які інші теми, оминаючи цієї, тому що вони будуть вас перевіряти. Вони будуть дуже довго вас перевіряти, і підлітки, вони, в принципі, зазвичай завжди перевіряють вас як терапевта. Їм треба добре роздивитися, хто ви, що ви за людина, зрозуміти, як це відбувається, як це працює, чому я маю ходити сюди, чому я маю говорити з тобою, чому я маю з тобою говорити на такі важливі теми. От, підлітки взагалі перевіряють і перевіряють ставлення до себе і вашу міцність. І також підлітковий вік – це такий дуже вразливий період в житті. Це період, коли людина надзвичайно вразлива, тому що це є перехід від дитинства до дорослого світу. І само по собі це є такий дуже важливий і важкий період, коли людина є вразлива. Ну і підлітки навіть у спокійні часи, вони зовсім не керовані, вони не хочуть дотримуватись ніяких правил, вони просто вбивають нашу нервову систему. От вони роблять те, що вони хочуть, не підкорюються, і для них також досить важка ситуація, що їм треба йти і шукати допомогу в дорослого і говорити з дорослим про такі важливі теми, про такі важкі теми. І буває так, що питають, це з тобою був секс? Ну, ні, це не був секс, ну, це було щось дещо інше. Ні, все, стоп, я не хочу про це говорити, все, стоп. Тому часто буває так, що підліткам просто треба час для того, щоб травма змогла вийти назовні і показатися, але іноді це треба дуже багато часу. So, I think it is our attitude is very important. We have to know that everybody can be sexually traumatized in wartime. And we have to know that it is a strategy of the aggressor to humiliate people like that on an individual level, on a level of the whole society. And that is important that we know that, because if we have this attitude, maybe the clients, they realize that we are very open to everything, that our idea is not made, that we are open to listen and to find out. So I think that it is since the 90s of the last century changed so many things. In the 90s of the last century or during the Second World War, it was normal that female person were violated. It was a side effect of the war, and it was even if it happened so much, it was in a way the individual destiny of a woman, and nobody spoke about. That changed to nowadays. That changed. And we, at the moment that you have an aggressor in your country, you count with that will happen. Why shouldn't that? It was always like that. And if we begin also to have it integrated, that can happen also
to male human beings, that will change something. І також тут дуже багато залежить від нашого власного ставлення до цієї проблеми в цілому. Тобто ми повинні розуміти, що це є така певна стратегія агресора, яка застосовується зазвичай до населення країни, в якій вони проводять свою агресію, застосовується ніби для смирення населення цієї країни, для змирення цієї населення як на індивідуальному рівні кожної особини, так і на рівні суспільства цієї країни, ніби на приниження і тримання їх в смиренні. І якщо у нас буде таке усвідомлення цієї проблеми і таке ставлення до цієї проблеми, тобто що вона існує, тоді клієнт може зрозуміти, що ми є відкриті до цієї проблеми і ми відкриті принаймні до того, щоб цю проблему вислухати, і що ми відкриті до того, щоб шукати певні відповіді на цю проблему, шукати якісь вирішення цієї проблеми. І в 90-х роках попереднього століття, особливо під час Другої світової війни, це було так ніби нормальне явище, що жінки були зґвалтовані, і вважали, що це така жіноча доля кожної окремо взятої жінки, і про це взагалі ніхто не говорив. Але на даний момент це дуже змінилося, і зараз всі знають, що країни-агресори роблять таке. І також у вас в країні зараз є напад країни-агресора, і ви також повинні розуміти, що це буде, це таке буде, може статися, і воно буде ставатися, тому що завжди таке відбувалося під час війни. І інший момент також треба прийняти, зрозуміти і мати ставлення і інтегрувати в розуміння травми, що зґвалтування також може статися з чоловіками, з чоловічою частиною суспільства. І коли ми змінимо своє ставлення, усвідомимо, що сексуальне насильство також може бути застосоване до чоловіків, тоді це значно змінить взагалі підхід до цієї проблеми.